Боротьба за сквер Шклярука триває. Місцеві мешканці стверджують, парковку на 10 авто біля майбутнього ресторану облаштовують незаконно. Власник закладу запевняє, що в нього є всі дозвільні документи, а в мерії, яка ці папери видала, кажуть, жодних порушень немає. Мова про частину зеленої зони, що виходить на Фонтанську дорогу. За зонінгом це зона R3, тобто тут може бути зелена територія, дитячі майданчики, заклади громадського харчування тощо. В той же час директор профільного КП наголошує, що це територія перед сквером, яку завжди використовували для паркування. Данная парковочная площадка не благоустраивается непосредственно в зеленой зоне. Это парковочное пятно, которое благоустраивается, старое парковочное пятно, оно просто приводится в надлежащее состояние. Вы можете видеть на согласованном документе, что все деревья, зеленые деревья крупной меры, все сохранены, ничего не вырублено. Владислав Томкевич додає, що на території наведуть лад, тут з'явиться плитка та додаткове освітлення. Також висадять хвойні та квіти, пообіцяв комунальник. А заїхати на зелену зону автівки більше не зможуть. Місцеві жителі цим розмовам не вірять. Кажуть, для облаштування парковки знищили дерева, які вони саджали власноруч. Люди не розуміють, як Транспарк-сервіс міг погодити документацію, що суперечить зонінгу. Сегодня 10 машин, а завтра 20 машин. Но это как бы сейчас дадим слабину, потом это будет развиваться и расти. Я думаю, что это долгосрочный план, потому что сначала не убирается, потом как бы тут пустырь, а потом, ну, мы продадим, облагородим.